За біометричним паспортом до ЦНАПу. У Чернігівському центрі надання адміністративних послуг розпочався запис в електронну чергу на оформлення біометричних паспортів, як громадянина України, так і закордонних. Як повідомив начальник управління з надання адміністративних послуг міської ради Микола Овсяник, за перший день у чергу записалося 83 чернігівця на 7 днів наперед. Поки що в центрі адмінпослуг запис робитимуть на 14 днів.